Замість університетської аудиторії – виставковий зал. Іспит оцінює не лише викладач, але й публіка – учні школи мистецтва, працівники краєзнавчого музею. Такий оригінальний екзамен студентам факультету мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка придумав викладач Олег Смоляк. На тематичному різдвяному концерті іспиті виконували автентичні сучасні колядки та щедрівки. Такий незвичний формат екзамену студентам дуже подобається. Звичайно, потрібно таке робити, тому що зала в корпусі, вона завжди сковує. І не завжди можна віддатися наповну. А глядачі, вони більш так роблять таку різноманітність, коли можна себе віддати наповну. Чесно кажучи, мені це більше подобається, ніж звичайний екзамен. Ну, це набагато цікавіше і це плюс і нам, і глядачам, які нас будуть дивитися, слухати. Я буду виконувати... У нас є сумісні номери, але сама я буду виконувати колядку, з якою я чуть давніше перемогла на конкурсі духовної пісні. Це був міжнародний конкурс в Львові, в Глибокій долині називається колядка. Музей – осередок, де зберігають українські традиції, каже викладач. Тому це найкраще місце для такого іспиту. Вперше ми започаткували такий відкритий іспит через те, щоб цей іспит мав публічний характер, щоб себе студенти практично проявили, тобто в цій підготовній програмі, бо 21 століття все-таки вимагає якихось зміни педагогічних підходів до оцінювання студентів. Оцінювала екзамен також публіка своїми аплодисментами. Вихованці Тернопільської обласної школи мистецтв розповідають, що концерт сподобався, а родзинкою, кажуть, стало місце проведення – виставка у музеї. Мені сподобалося, як співають. Хотіла б теж так співати. Мені з виставки сподобалися всі номери. Вони вчаться показувати себе на сцені перед людьми. Мені концерт дуже сподобався і ці всі колядки майже всі я знаю. І сама співаю, і на скрипці граю, але дуже гарно. Цим іспитом викладач Олег Смоляк започаткував серію концертів у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, присвячених пам'ятним для українців датам. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.